Сьогодні, 24 травня, у Мукачеві через аварію відключили воду на 60 вулицях міста. Про це у Фейсбуці повідомляє Мукачівський водоканал. Відключення сталося в аварійному режимі. Причина – витік води на центральній трубі від водозабору в селищі Чинадіїво до Сорочої гори. Також на сторінці навели перелік вулиць, водопостачання яких здійснюється з водозабору Чинадіїво. І, відповідно, де була відсутня вода упродовж дня. Наші журналісти зв'язалися з керівником ММКП «Мукачівводоканал», щоб з'ясувати всі подробиці аварійного інциденту. Але чоловік не мав змоги відповісти на питання наших журналістів, адже й сам знаходився на місці аварії та займався усуненням її наслідків.